Тут лебедь пришел ко мне, пока я спиннинг кидал. Злая псица. Привет, злой псица. Ой! Ты чё кидаешься-то? Чего ты кидаешься? Ти ж не як оті агресори. Так, до мене не йди! Я сказав в воду. Назад в воду пішов. Це лебідь папа. Мама на яйцях сидить. А воно це хулігани. Ти чого хуліганиш тут? Я тебе портрет знімаю, а ти хуліганиш. Ой, ні. Красивий, красивий. Я ж тебе хліб кидав, а ти, вместо того, щоб попозірувати оце, на мене кидаєшся. Ой. Привіт. Ой. Ти що, у мене ж реакція вже старіковська. А ти молодой, здоровий. Що, кидаєшся? Тут зйомка крупним планом просто. Це було серйозно. Міліметр. Ти ж больно кусаєшся, гусь ти, лебідь. Давай в воду. Камон. Давай в воду, камон, пішов в воду. Це мій палець. В воду пішов, я сказав. А ну в будку. В будку. Ось так от. Лебідь повинен плавати в воді. Не фуліганіть. Давай, пока. Іди до своєї жінки з приплодом.